Недільний сніданок триваємо ми вже всі на нашій кухні. Вона на нас невелика, але яскрава і завжди тут все смачно отримується. Сьогодні запікаємо капусту цвітну. Ми її, я так зрозуміла, будемо фарширувати, так? Да. Що так. для цього потрібно? Потрібно спочатку підготувати качан капусти, її треба обібрати від листя. І, як завжди, ми знаємо, що треба її відварити 5-7 хвилин. Але зараз у нас є новітні технології, і ми її просто витримали мікрохвильовій печі 5 хвилин. Цього достатньо, вона вже м'яка, вже охолодилася, і треба її розібрати на суцвіття. Ми будемо запікати її незвичайним способом, не таку головку одну велику, а розберемо її на суцвіття. Підготувати спеції. Фарш у нас буде використовувати, цибулю треба нарізати, перець і натерти сир для цього. У нас помічниці дорослі, їх багато, я думаю, що дівчата, ми швиденько впораємося. Натирайте на терці. Далі, ви, будь ласка, Анечка, з'єднайте всі спеції по одній чайній ложці сюди, сіль і перець теж додасте, для того, щоб ми з вами приправили фарш. Слідуючи у нас, ви наріжете, да, цибулю? Будь ласка, вкладайте собі. Дрібним кубиком. Зможете? Так. Вас як звати? Настя. Настінка, будь ласка, давайте з вами з'єднаємо і підготуємо поки що фарш. Сипайте фарш в один посуд. Так, давайте спочатку розріжемо навпіл. Потім тримаєш його і перерізуєш таким чином. Дрібненьким. Да, дрібним кубиком, зрозуміла? Беріть так, перемішуйте і додавайте ці спеції сюди до фаршу. Всипайте сюди до фаршу, хай вже наша господиня перемішує все. Цибулю, да, всю, давайте дорізайте всю цибулю і будемо з'єднювати з фаршем. Анечка, ви вже свободні, будь ласка, змастіть нам форму олією дно і боки, добре? Будь ласка. Перемішуйте, щоб маса була однорідна така. Бачите, у вас ще от кремі є. Ви вже майже справилися зі своєю роботою. Якщо є такі потовщені частини, можна так ще перерізати цибулю і подрібнити, щоб вона була більш така рівномірна. І тепер ми її всипаємо до нашого фаршу. З'єднуйте, будь ласка, цибулю додавайте, всипайте. Треба додати до фаршу трошки чеснику. Зараз осінь і треба нам робити такі запоміжні засоби, щоб ми менше хворіли, так? І фаршу чесник буде теж додавати такого пікантного присмаку. Будь ласка, давайте натремо чесник на дрібну терку. Ви поки що перемішуйте цибулю, щоб вона рівномірно розподілилася з фаршем. Перемішуємо добре цей фарш, щоб він мав таку однорідну масу, бачите? Далі ми його викладаємо у форму. Ми вже переходимо до формування? Так, так, ми можемо вже формувати страву. Всі інгредієнти наші підготовлені. Так. Тоді трішечки пізніше ми сформуємо нашу страву. А ми знову на нашій кухні вже готові формувати страву, яка сьогодні у нас складається з фаршу, кольорової капусти та сиру. Кажіть, що робити далі? Змазану форму треба викласти наш підготовлений фарш. Дівчата, вигортайте його і такого розрівнюйте поки що. Ми з дівчатками тепер, да, ми з дівчат, розберемо тепер капусту на суцвіття. Його треба так от підрізати. Розібрати його і більш так підрібнити, щоб вони були менші трошечки. Давайте вам дам ніж, розрізайте так. Зможете? Угу. Будь ласка, тако. Підрізайте просто, як вийде у вас. Я буду вам великі давати, а ви будете на маленьких перерізувати, добре? Щоб ви не порізали ручки. Так, капусту ми пропарили в мікрохвильовій печі. Отако просто розрізуйте, не бійтеся, дівчата. Як розріжете, так і будемо їсти. Як зробите, так і поїмо. Ви вдома допомагаєте, матуся? Так. Так, молодці. Зараз ми ж з вами приготуємо таку смачну страву. Ви будете вдома її готувати. Капуста дуже цінний продукт в харчуванні. Вона найцінніша.
І хто її їстить, той стає молодий. Тому й треба їсти. Куди ж ставати їм молодшими? Я кажу, це для людей вже літнього віку, тому будь ласка, всім треба їсти цю капусту. Наші діти ще хочуть бути дорослими, тому капусту вони не дуже, напевно, полюбляють. Але мами із задоволенням захочуть отримати еліксир молодості у вигляді капусти. Давайте посипте її сіллю. Така дуже універсальна страва, мамам капуста для молодості, татам м'ясо, яке вони полюбляють. Так, присипайте на бійці. Головне, щоб діти готували це все. Так. Тоді особливо батькам сподобається. Ну, така не складна страва, вдома встали вранці, зразу таку капусту в мікрохвильову піч на 5 хвилин, поки вона запікається, там ви підготували цибулю, перемішали з фаршем. Все, дівчата, і тепер ми з вами трошечки такою перемішаємо, щоб воно більш так розподілилося, да, рівномірно. І будемо оформлювати нашу страву. Так, дивіться, що далі робимо. Отаку капусту так встромляємо і робимо такі клумбочки. Будь ласка, підходьте, вставляйте так одну коло одної. Якщо великі частини, то можна розрізати ще навпіл. Дивіться там. Аню по себе. Да, поставте Анічку теж між собою. І встромляйте капусточку. Тепер нам треба буде порізати перець соломкою, присипати поверхню, щоб надати гарного вигляду. І перець теж надасть теж більше такого додаткового запаху і, звичайно, вітамінів нам. Беремо перець, розрізуємо. На 4 частинки. Можна складати їх отак одну на одну і ріжемо. Давайте ми по 2 будемо різати, да? Щоб вона така більш. Отакою соломочкою. Ну, можна трошки медленніше, да, щоб ви пальці собі не порізали. Аліса Іванівна просто професіонал. І ріже, як кухонний комбайн. Ну, я показала, як вона різається, а ви вже потім спробуйте, будь ласка, от порізати соломочку. Але якщо ви хочете посипемо. Навчитися так різати, воно може вас навчить. Дівчата, я всіх запрошую на навчання в Миколаївський професійний промисловий ліцей. За фахом кухар-кондитер, кухар-бармен, там у нас ще дуже багато професій. Будь ласка, приходьте, ми з вами будемо працювати, навчатися разом. І вчитися, так? Ріжте, так прорізуйте. Раз, такий ножем поставили, тримайте перець. Отакою прорізали. Отакою притримали, раз і прорізали. Бачите, нічого немає складного. Дивіться, тепер що далі робимо. З цих полосочок зробимо такі петелечки і повстромляємо їх, щоб вони були такі, як маленькі. Гарненькі. Да, такі, як стрічечки у нас будуть, розумієте, такі між капустою і фаршем. Поробіть такі от маленькі стрічечки, повстромляйте. Якщо не виходить, то просто так встромляйте, ложіть. Добре, ну що ви там не всі получилася всіх соломка, і вона, якщо у вас буде потовщена, вона не буде так згинатися. Якщо тоненька, бачите, вона добре згинається і встромляється між капусточкою. Дівчата, поки ви прикрашаєте, розкажіть нам, звідки ви до нас завітали? З Нової Одеси. З Нової Одеси. У нас сьогодні в гостях новоодеська діаспора, яка сьогодні нам не тільки готує, але й співати вони всі гарно вміють, так? Так. І сьогодні ми подивимося, якими талантами в нас повниться Нова Одеса. Слідуючий момент, ми з вами, давайте оцей сир, що ми з вами підготували. Перемішаємо з часником і поверхню засипаємо сиром. Будете, да, присипати? Будь ласка, давайте. З
Слідуючий момент, розподіляємо рівномірно сир на поверхні і поливаємо майонезом. Майонез трошечки зрізуємо навскоси і малюємо такі гарненькі малюночки. Можна сіточку нанести, ви вмієте малювати? Будь ласка, спробуйте. Малюємо. Я чомусь думала, що сир буде зверху майонез. Сир у нас, звичайно, не пармезан, тому він при запіканні не буде розпливатися. Тому ми зверху малюємо майонезом, щоб він при запіканні мав таку гладку і рум'яну кірочку. Все, страва у нас вже готова, ми її будемо ставити запікати. Температура 180 градусів, приблизно 30 хвилин. Дівчатка, подивіться, яку ми з вами страву приготували, вона вже готова, треба її трошечки зараз прикрасити. Давайте наріжемо зелень дрібненько, хто вміє нарізати, можете нарізувати. А з остальними дівчатками ми з вами поки що підготуємо тарілки. Треба спочатку покласти салатний лист таким гарненьким чином на тарілочку, отаку, щоб далі ми з вами могли розставляти вже страви. Беріть, будь ласка. Тарілочки, да, дрібненько наріжте, будь ласка. Беріть салатний лист, прикрашайте тарілки. Підходьте ближче. Так, салатний лист, щоб він не потрапляв на бокову сторону тарілки, він повинен лежати таким чином. І щоб він був такий більш гарненький, ви можете його так прямо розкривайте трошки, так, щоб він гарненько лежав, займав більшу частину. Так, молодці. Дівчатка теж вже впоралися. Так, оце ви поклали на зворотню сторону своє лице цього салатного листочка. Його треба отаким чином розкладати. Так, зелень перерізана, так? Старайтеся зелень нарізувати дрібненько. Тому що вони такі дуже великі такі частинки, і воно буде не дуже гарно виглядати на вашій страві, розумієте? Тому треба ще його перерізати. Більш дрібніше. Таким чином. Тепер беріть, посипайте зеленню нашу страву, запіканочку. Так, да, посипайте зеленню. Так. Перед подаванням. Слідуючий у нас з вами момент. Ми з вами наріжемо зараз кружальцями перець. Отакі тоненькі кружальця, треба перчину тримати щільно і ріжемо гарненькі такі кружальця. Для чого? Щоб прикрасити свою тарілочку такого, розумієте? Да, будь ласка, нарізайте. Да, попробуй, спробуйте. Викладайте листочок зелені. Так, молодці, дівчатка. Тепер будемо різати нашу страву та подавати її, так? Ще треба покласти листочок. Ближче покладіть листочок до тарілочку. Да, так, щоб воно не попадало. Так. Далі ви зможете самі класти собі на тарілочки? Да, спробуйте, будь ласка. Допомагайте собі.
отако поступово, да, не спішіть, притримуючи. Ми з вами прощаємося, скоріше не прощаємося, а говоримо до побачення. До наступної неділі о 9-й годині вмикайте свої телевізори і снідайте разом з нами. Ми бажаємо вам приємного недільного дня. Хай здійсняться всі мрії на наступному тижні. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Для смачнющої та корисної запіканки нам потрібні фарш свиний 500 грамів, фарш курячий 500 грамів, цибуля 150 грамів, капуста кольорова 1 середня, майонез 200 грамів, сир твердий 300 грамів, спеції за смаком.